Приватний будинок із соломи у Підгородньому скоро можуть знести. Щоправда, не сірий вовк, як у Касті, а законодавчі казуси. Окрім цього, конкретного випадку десятки земельних ділянок тут одночасно належать кільком власникам. В ситуації намагалася розібратися Юлія Трофімова. Биологически позитивный, чистый, экологически чистый материал, который очень теплый. Вот здесь стена полметра, каркас деревянный, и в него заложены соломенные тюки, которые потом обмазаны клиной. Вон там козы выгрызли кусочек, можно посмотреть. Станіслав Барабан отримав земельну ділянку ще у 2006 році рішенням Підгороднянської міськради. Наступним кроком мав приватизувати свою власність, отримати кадастровий номер. Поки оббивав пороги кабінетів, почав зводити свій екобудинок. Встиг обзавестися невеличким господарством. А тепер усе це він має зносити. У його земельної ділянки раптово з'явився ще один господар. В 2013 році прийшов чоловік, якоби познайомитися. Сказал, что сосед купил вот здесь два соседних участка. Ну, в ходе разговора выяснилось, что он купил не два соседних участка, а мой участок и соседний. Вроде бы с ним как договорились мирно разойтись, но через полгода прийшла повестка в суд. Суд задовольнив позов, але адвокат Станіслава вважає це рішення неправомірним. За його словами, судді просто не стали детально розбиратися у ситуації. Позивач – громадянин Тиндик. Уже мав кадастровий номер та заявив, що на момент придбання ним цієї ділянки у лютому 2013-го на ній не було ніяких будівель. На самом деле, имеются фотоснімки из космической навигации, о чем за три года до договора купли-продажи земельный участок обрабатывался как огород. В 2011 году, если присмотреться, на этом земельном участке уже видно это круглое здание. Необычной формы круглое здание. Такие здания обычно строят нечасто. Як взагалі громадянин Тиндик міг отримати кадастровий номер? Та як має ця процедура відбуватися належним чином? За поясненням йдемо до Підгороднянської міськради. У людини повинен був би бути проект розроблений, рішення міської ради про передачу земельної ділянки. Так просто людині не видадуть державний акт з кадастровим номером. Рішення, яке стало підставою для видачі державного акту, в невідомій особі, міська рада, як в 2006 році, це рішення не було не приймалося. Тобто, наголошуємо ще раз, міська рада видала рішення про передачу земельної ділянки саме Барабану. У Держгеокадастрі додержуються іншої думки. За їхніми даними, очільники Підгороднього віддали цю землю громадянці Руденко. Далі йде цілий список імен, на які переоформлювали ділянку за різними цивільно-правовими угодами. І врешті-решт з'являється прізвище Тиндика – позивача, який виграв суд. Ми намагалися йому зателефонувати, щоб спитати його думки з приводу цієї ситуації. У абонента обмежена можливість отримувати вхідні дзвінки. Станіслав Барабан, втім, не опускає рук. Він подав заявку в касаційний суд, незабаром мають призначити його засідання. Біда у тому, що цей випадок не поодинокий. Мешканець сусідньої вулиці Олег Калієвський отримав там землю у користування, також рішенням міськради. Обратился в земельный областной кадастр, заплатил как бы энную сумму для получения информации о владельце, если он таков есть. Оказался, что владелец есть, он находится где-то в Запорожье или Запорожской области, причем все соседи тоже там же находятся, непонятно, как это все выделялось. Все земли, которые прилегают к Днепропетровску, вот таким образом отжимаются и перепродаются. Схоже, ми маємо справу з великою корупційною схемою. Чиї інтереси тут задіяні? Точної відповіді на це питання без розслідування компетентними органами ми дати не можемо. Лишається лише слідкувати за подіями. А тим, хто вирішить придбати землю під Дніпром, бажаємо терпіння та наснаги. Юлія Трофімова, Дмитро Больчак, Тарас Іванов, Олександр Височин, Андрій Райський. Новини 9 каналу.